За статистикою, навесні кількість клієнтів фітнес-клубів зростає вдвічі. Цей популярний ужгородський спортзал взимку та восени відвідує 120 людей на день, а весною – до 200. Усі поспішають привести себе у форму до літа. Фітнес-тренери кажуть, досягти тіла з картинки за 2-3 місяці – нереально. Але за цей час вдасться позбавитись від зайвих кілограмів та надати тонусу м'язам. Хоча результат залежить від багатьох чинників – харчування, віку та генетики. Звичайно, для того, щоб прискорити метаболізм наш, тобто обмін речовин, рекомендується білкова їжа. Це риба, м'ясо, яйця, творог. Метою стоїть зниження власних жирових відкладень, то із спортивного харчування найбільше рекомендується це L-карнітин, такий жирозпалювач, і омега-3 жирні кислоти. Марина займається спортом 16 років. Дівчина впевнена, тримати себе в тонусі потрібно завжди. Каже, найголовніше, коли маєш справу з високими фізичними навантаженнями – сила волі. Треба багато займатися кардіотренувальниками. Дієта – це такий процес, коли ти виключаєш з організму якийсь продукт, який дуже потрібен організму. Треба кушати всього, але по чуть-чуть. Тому що те, що ми виключаємо, потім організм починає переводити все в жири. Струнка форма вимагає не тільки зусиль, а й коштів. Середня вартість місячного абонементу у фітнес-клубі – 350 гривень. Послуги професійного тренера – ще плюс 600-900 гривень. Не варто забувати і про витрати на продукти. Здорова їжа, фрукти, овочі, риба, нежирне м'ясо, сир та горіхи – теж не дешеві. Особливо взимку та навесні. Я понимаю, что за 3 месяца себя нереально подготовить к лету, поэтому я занимаюсь уже около полгода. В зал хожу 3-4 раза в неделю. В месяц мне примерно нужно 4-5 тысяч гривен, чтобы ходить в спортзал, но это больше деньги тратится на питание. Варто пам'ятати, фізичні навантаження – це тільки 30% у досягненні хорошої фігури. Інші 70% – їжа. Гастроентерологи рекомендують забути про дієти. Саме правильне харчування та прийоми їжі невеликими порціями 4-6 разів на день допоможуть пришвидшити результат. Зловживання дієтами, відповідно, може призвести до гастритів, виразок. Не раджу дотримуватись цих дієт, а просто навчитись правильно харчуватись. Менше вуглеводів, більше білків, 30 хвилин фітнес-вправ навіть вдома, прогулянки і хороший сон. У вас не буде проблем ані з фігурою, ані зі здоров'ям.